Вперше в Закарпатській області відбувся фінал чемпіонату України з жіночого волейболу. Сильну боротьбу показали 4 команди ВК «Медея» Холмківської громади, ЮСШ «Університет», місто Луцьк, ЮСШ «Рись», місто Стрий і «Енергетик», місто Нетишин Хмельницької області. В чудовому комплексі, і в якому я, до речі, перший раз, хоча в Ужгороді був не один раз, проходять фінальні змагання жіночої першої ліги. Тут зібралися 4 кращі команди, які виборюють на протязі 2 днів призові місця. Вчора відбулися 2 півфінали, дуже цікаві були, дуже. Я не був, я тільки сьогодні приїхав. І бачите, сьогодні ті, які вчора програли команди, сьогодні грають за 3-4 місце. Ті, які в своїх парах виграли, а це Стрий, Рись і команда місцева, Медея, будуть грати за золоті медалі. За третє місце боролися команди з Луцька та Натішина. Вони зіграли 5 партій. Кожен з команд гідно виборював бронзу. Але сильнішою виявилась команда «Енергетик» Хмельницької області. Наша команда існує досить давно, але справа в тому, що у нас вона складається, скажімо так, здебільшого з людей, які працюють. І у нас тренування буквально там 2-3 рази на тиждень. Тому я вважаю, це перемога над самими собою. Емоції, звичайно, супер, тому що ми до цього йшли, ми хотіли цього, мурашки по шкірі, просто бомби. Відчуття супер. Наша команда складається з своїх вихованців. Ми дуже приємно, що сьогодні всі вони займаючись, відповідне місце здобули. Турнір був складний, перша ліга, хороші команди зібрані. Ми в останній вагон вскочили до фіналу. Ну і дякую дівчаткам нашим, здобули третє місце. Нелегкий поєдинок оцінював суворий суддя, який стежив за чесністю гри, спортивною реакцією, координацією, фізичною силою ударів. Випала мені честь зараз судити фінальні змагання першої ліги жінок. Гра буде дуже цікава, захоплююча. Бачите самі, що вийшли в фінал 2 команди. Ніхто не збирається програвати. Ну, виграють найкращі. І я вважаю, що гра буде досить цікава. У запеклому фіналі за перше місце зустрілись команди «Рись» і «Стрия» та «Медея» з Холмківської громади. Гра виявилась напруженою, вболівальники зривали зі своїх місць, аби підтримати улюблену команду. Змагання – це, знаєте, завжди боротьба і перемагає найсильніший. Мені дуже приємно, що вони проводилися саме на нашій території. Ми старалися підтримати, просили федерацію, щоб вони дійсно провелися тут. Були певні перемовини, це було не 100%, але ми вибороли цю таку подію. У підсумку, завдяки збірності і сильної підтримки, спортсменки «Медеї» з рахунком 3-1 перемогли своїх суперниць. Готувалися ми плідно, цілий сезон почали, навіть ще з вересня місяця в залі, хоч було спекотно, але ми стабільно приходили на тренування, відвідували, запрошували до нас на ігри інших дівчат, щоб трошки підтягнутися, і воно того варте. Ми до цього дуже довго йшли, і я, як гравчиня команди ВК «Медея» в місті Ужгороді, я мріяла про те, щоб була команда в нас на Закарпатті, і тому це навіть більше, ніж перемога. Це перемога для всієї області насамперед. Кожна команда перед собою ставить найвищі цілі, перемогу обов'язково, але фінал 4 – це фінал найсильніших команд, тому я щасливий, я тільки тішуся з того, що наша команда, дебютант цієї ліги, зразу виборола золоті медалі. Ми заявилися в цьому сезоні і дякувати Богу, дякувати нашим меценатам, нашій громаді, нашому депутатському корпусу. Хочу висловити ще раз подяку спорткомплексу «Зіндін» за можливість тут виступати. Ну а нас найбільше хочу подякувати нашим дівчатам, які виклались на всі 200%. Наша команда сформувалася не так уже й давно. Ми з радістю її підтримали. Коли вона вже вийшла в фінал, ми були дуже-дуже задоволені. І надіємося ще неодноразово прийняти такий турнір. Ну і, можливо, вийти з нього так, як сьогодні, чемпіонами. У команди «Медея» була лише одна поразка серед усіх зіграних ігор. Але суперники були достойні і добре підготовлені. Команда «Рись» гідно завоювала срібло у чемпіонаті України. Вітаємо Ужгород з перемогою. Дуже гідні суперники і суперниці. І ми раді були зустрітися саме з командою «Медея» в фінальній частині. Як завжди, фінал – це гра, в якій дуже так
така напружена завжди гра. І завжди перемагає сильніший, хто десь більше настроївся, десь більше емоційно був готовий. Тому заслужена перемога Медеї цього разу. Вітаємо спортсменок Медеї, чемпіонок України серед команд першої ліги. Тепер дівчат чекає підготовка до вищої ліги у наступний сезон. Тож успіхів закарпатським волейболісткам!